Давайте долучимо до нашої бесіди. Запросимо Денея, вашого колегу Олександра Шульгу з Інституту соціології Національної академії наук. Пане Олександре, добрий вечір. Дякую, що приєдналися до нас. Отже, чому ви особисто пишаєтесь тим, що ви українець? Ну, я пишаюся, оскільки я тут народився і бачу великий потенціал, але давайте все ж таки, може, все ж не про мене, а про українців, тим більше, що в мене є цифри, як українці відповідають на питання, чи пишаються вони ще українцями чи ні, тим більше, що наш інститут, Інститут соціології Національної академії наук України, ставить це питання українцям не перший рік, і ми можемо порівняти, що особливо цікаво, домайданівський, довоєнний період і ось після нього. Так от, і зараз, ми, як ми бачимо на графіку, у нас більшість все ж таки пишається тим, що вони є українцями, громадянами України, і доволі невелика частина, все ж вона є, цим не пишається. Загалом, треба сказати, що ось Майдан і потім анексія Криму та події на Донбасі, вони змусили українців, українське суспільство визначатися з величезної кількості питань. Не лише з цього, а з величезної кількості питань і внутрішньої, і зовнішньої політики. А ось що стосується ось цього питання, то раніше, ну, воно було не таким актуальним. Ну, окей, я громадянин України, що далі? Зараз, коли це наповнено такою питанням жертовності, а також світоглядно, тобто ти повинен визначитися, ось саме життя тебе визначає, ти змушує визначатися, чи ти пов'язуєш своє майбутнє, чи ні. Ось ми бачимо такі цифри, які зараз фіксують наші дослідження, тобто більшість все ж таки пишається. Також ми ставили питання, якщо вже говорити про майбутнє, ставили питання українцям щодо того, ось яким вони бачать своє майбутнє, яким вони бачать, що вони відчувають, коли думають про майбутнє України і про своє особисте. Тут, до речі, цифри доволі збігаються. Це два різних питання, але вони ось якраз фактично одні ті самі цифри показують, доволі цікаві, що два таких основних почуття, які є доволі далекими між одним від одного, тим не менш українці їх водночас відчувається тривога, ну, зрозуміло, з огляду на непевну ситуацію в економіці, тотальної корупції, звісно ж, війну. І водночас це надія на те, що все ж таки у нас все налагодиться, все, що відбувається, є передумовою для побудови, так би мовити, нових соціальних, більш справедливих відносин. І що цікаво, що спершу ми цей сплеск зафіксували у 2014 році, тобто після Майдану. І незважаючи на всі негаразди, ми продовжуємо фіксувати саме ці відчуття і надалі. Тобто, якщо з тривогою зрозуміло, ну, нема передумов, щоб ця тривога, відчуття тривоги знизилося, то надія все ж таки в українців залишається, і вони сподіваються ось так на краще. Дякую сердечно, пане Олександре. Олександр Шульга, Інститут соціології Національної академії наук.